Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Найважливішим і пріоритетним завданням для Глинянської громади залишається завдання підтримки Збройних сил України та ТРО. Маємо зрозуміти, що своїми вчинками, діями ми допомагаємо зберігати життя нашим воїнам. Це є найважливішим та найціннішим скарбом. Глинянською міською радою придбано чергове технічне обладнання для військових вихідців з Глинянської громади. Загальна сума закупівлі трьох квадрокоптерів DJI Mavic 3 склала 228 тисяч гривень. Нехай волинському роду не буде переводу. У день своїх уродин Ярослав Миськів презентував чергову книгу «Пишаймося родом». Відомий не лише у бродівській громаді краєзнавець, член Національної спілки журналістів України, поет-пісняр, ветеран-криміналіст Ярослав Володимирович має в своєму творчому доробку вже 9 книг. «Пишаємося родом» – це результат багатомісячної роботи, досліджень і натхнення. Як зазначив парох села Велин отець Андрій, що найбільше багатство будь-якого краю – це його люди. Виявилося, що дехто з присутніх уже знайшов цікаві факти свого родоводу в краєзнавчому дослідженні Ярослава Володимировича. Кожна книга має свій творчий шлях, до якого залучено чимало людей. Завдяки Ярославу Миськіву, Галині Петрусь, Василю Стрільчику та Андрію Чоботу книга «Пишаємося родом» побачила світ. До привітань приєдналися і перший заступник Бродівського міського голови Ірина Олеха, а музичний дарунок для іменинника підготували Любов Деберна Чорна та Михайло Добрянський. Як зазначив Ярослав Миськів, творчої паузи не буде, бо наступну книгу вже планує написати про броди. Тож з нетерпінням чекаємо на нові краєзнавчі дослідження автора. В Олеському замку відкрили після реставрації каплицю Святої Анни 15 століття. У музеї-заповіднику Олеський замок Бузької громади відбулося відкриття експозиції «Персона, меморіум, сакрум» у мистецтві 16-19 століть. Унікальну виставку представили відреставровані каплиці Святої Анни, створення якої датується ще 1441 роком, коли власником твердині був Ян із Сена, нащадки якого іменували Олеськими. Впродовж століть церква в замку зазнавала значних змін та реставрації, занепадала, а згодом знову збагачувалася. Очевидці цих часів зазначили, що ліхтар був покритий листовим золотом, підлога з мармуру і каменю, а стіни декоровані фресками. Після відновлення замку та створення музею каплиця була закрита для відвідувачів. Наразі тут зробили ремонт і відкрили експозицію «Персона, меморіум, сакрум» у мистецтві 16-19 століть. Окрасою каплиці є парний надгробок 16 століття Анни Синявської та її маленького сина, який виконав у стилі відродження Герман ван Гутте. Біля неї на стінах натрунні портрети, які були невід'ємною складовою поховальних процесів у часи Речі Посполитої. Родзинкою залу став монтований у стіну резервуар для святої води у формі мушлі з картушем у вигляді голови бика. Після відкриття каплиці Святої Анни для журналістів та присутніх провели екскурсію оновленими експозиційними залами замку. Олеський замок – музейний підрозділ Львівської національної галереї мистецтв імені Бориса Возницького. Майже 7 століть стоїть на високому пагорбі, свідок багатьох історичних подій. Уперше замок згадано з історичних джерел у 1327 році. На сьогодні експозицію першої зали формують портрети власників замку та членів їх родин. Стародруки, іконостас Михайлівської церкви 17-18 століть з села Кути, неподалік Олеська. В експозиційних залах другого поверху серед унікальних старовинних ікон привертають увагу страсті. Монументальна багатосюжетна робота народного маляра 17 століття. У Галицькій залі представлені зразки скульптури 15-16 століть, невеликі за розміром, з рисами готики. В оновленому залі барокові скульптури експоновано твори. Живописну частину експозиції формують портрети, картини на міфологічні і біблійні сюжети, баталії, натюрморти. Колекція портретного живопису 18 століття, що походить переважно зі збіру Підгорецького, Чортківського, Роздольського замків, увічнила королів Речі Посполитої, представників магнатських родів, місцевої шляхти, гетьманів, козаків, міщан. Цікавими є дитячі зображення, самостійний різновид портрета в живописі 17-18 століть. 26 червня у методичному кабінеті Золочівського палацу культури з метою надання методичної та практичної допомоги відбувся семінар-тренінг для нових працівників клубних установ. Навчання провели методист художнього театрального жанру Тетяна Вітка, методист вокально-музичного жанру Тетяна Козловська та методист культурно-просвітницької роботи Віра Забродська.
У ході семінару тренінгу було розкрито широке коло питань, зокрема ведення основної клубної документації, важливість театральних гуртків та гуртків художнього слова, як можливість впливу на світогляд та вподобання гуртківців, любительське об'єднання як засіб задоволення соціокультурних потреб населення, репетиційний процес вокального колективу та інше. Відвідуючи гуртки, ми пізнаємо життя через світ музики, театру, танцю та черпаємо знання про традиції, звичаї і побут українців, історію рідної землі. Семінар відбувся в теплій та дружній атмосфері. Дбаймо разом про безпечні жнива. Фахівці Дубенського районного управління провели рейд щодо запобігання пожежам у місцях збирання врожаю. Забезпечення пожежної безпеки під час жнивної кампанії, недопущення матеріальних втрат зернових і грубих кормів через пожежі та інші надзвичайні ситуації. Рятувальники нагадали основні вимоги пожежної безпеки під час збирання врожаю та наголосили на важливості дотримання правил протипожежного режиму. Також нагадали про правила поведінки під час виявлення вибухонебезпечних предметів. Слава Україні! Героям слава!